Добрый вечер. Значит, сегодня нашел палетку гибриду Барон. Значит, что по нему идет? Тут залишилось на остатку у меня 28 штук. Значит, виробник компания Экопрод. Урожай 19-й рік. Тобто все у нас як є, як там мовиться, все по-чесному. От, якщо рік 19-й, то 19-й. Вага мішка десь 12-12,5 кілограмів. Ну, 12 кілограмів це екстра, така отлична екстра. От, а якщо витягнемо тут ось трошки мішечок порваний, то ми покажемо від насіння. Насіння, ось о. Насіння крупне, класне. Таким чином. От. Ось всі мішки майже цілі. Один мішок порваний. Тобто 27 цілих мішків. Ну, стійкий до 7 разів заразіхи та ранній. Тобто це ранньостиглий гібрид. З вегетації десь 103-106 днів. І стійкий до 7 разів заразіхи. І потенціал у нього також доволі високий. Останні залишки насіння прошлих років. Це отак от. Дякую за увагу. Звертайтеся.